Пам'ятний знак загиблому українському воїну Даніїлу Братанічу відкриває його сестра Наталія Козак та представник громадської спілки «Бойове братерство України» Віталій Козак. Дошку пам'яті встановили на будівлі школи. В ній Даніїл навчався. Після того, як Росія розпочала повномасштабну війну, чоловік пішов захищати Україну. Він був мужній, завжди нічого ніколи не боявся. Любив свою сім'ю, свою країну і пішов заради всіх. Даніїлу Братанічу було 23 роки, коли російські військові вбили його, розповідає Наталія Козак. За її словами, загинув герой, захищаючи Україну на Донецькому напрямку. Він півроку пробув. Він пішов добровольцем туди. Коли почалася війна, він сказав: "Я йду, все". Просто. Каже, хто як не я. Пам'ятні знаки відкривають трьом загиблим військовим. Дошки встановили у трьох селах Війтовецької територіальної громади на фасадах шкіл. Тут колись навчалися українські захисники. Про це розповів Війтовецький селищний голова Ігор Степанюк. Це Війтівці, житель села Кривачинці, Даня, Сарнів. Житель села Сарнова Олег Єфімчик і Завалійки міського Дмитро. Вшанувати пам'ять загиблих зібралися рідні та односельці. Встановили пам'ятні дошки за підтримки Всеукраїнської військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», каже голова спілки Леонід Климчук. Громада сама на місцях завдяки взаємодії з нашими побратимами «Бойове братерство» відкриває ці стели. Це як шана нашим побратимам, які віддали життя за нашу свободу і Україну. Сьогодні також вручили дітям загиблих українських воїнів кулони «Батьківське серце», розповідає командир Хмельницького полку «Бойове братерство України» Петро Тарасюк. Це як пам'ять про батька. І такі кулони вручаються усім дітям, в яких загинули чи батько, чи мама. Пам'ятний знак загиблому українському воїну Олегу Єфімчику відкриває його тітка. За її словами, своєї сім'ї чоловік не мав. Герої, яким сьогодні встановили меморіальні дошки, загинули, захищаючи українську землю від повномасштабного нападу Росії, каже Ігор Степанюк. Даніїл загинув на Донеччині, Олег Єфімчик на Харківському напрямку. І Дмитро Міськов, житель села Завалійок, також загинув на Донеччині. Міськов і Дмитро, і Даніїл Братаніч – це були зовсім юні, молоді хлопці, 23-24 роки. Єфімчик Олег трішки старший, він був 73-го року народження. За словами Ігоря Степанюка, об'єднало чоловіків те, що вони загинули, обороняючи рідну землю. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.